нерухомості, ні побудови, ні адміністративна адміністрація. Мені здається, що такі глобальні питання точно має вирішувати величезна кількість спеціалістів, які є там в Міністерстві фінансів чи в Міністерстві економіки, а не мій комітет, де на робочу групу ходить два народних депутати. Це не питання до вашого комітету, це питання до вас, як до представника президента, кандидата в президенти. Я вам сказала, що я думаю, що найближчим часом абсолютно з відповідальністю і з ситуацією, яка склалася нині, підійдемо до напрацювання проєкту закону.